Над виготовленням найдовшої в Україні ковбаси працювали 8 кулінарів впродовж 4 годин. Планували виготовити 400-метровий виріб, проте при замірах представники Національного реєстру рекордів України зафіксували довжину у 547 метрів і 8 сантиметрів. Вага виробу – понад 200 кілограмів. На даний момент у нас ковбасою, мабуть, найбільше рекордів. Це найважча ковбаса, це найдовша ковбаса, це найширша ковбаса, це найбільший діаметр ковбаси, це найшвидше приготування ковбаси. В цій номінації тісно, скажімо так, але мені дуже приємно, що саме в Тернополі встановлюються ось такі фундаментальні рекорди, абсолютні рекорди, тому що ми сьогодні маємо таку довжину ковбаси, яку, мабуть, дуже важко буде найближчим часом комусь побити. Після фіксації рекорду України усіх бажаючих пригостили кулінарним досягненням. Тернополянам ковбаса сподобалась. Добре, класно. Я з'їла таку ніде, не пробувала. Я думаю, що це гарна ковбаса. Я кажу, що це добра ковбаса. Дуже приємно, що це сталося в Тернополі. Дуже, дуже радий за наше місто. Рекорд встановили в рамках гастрономічного фестивалю «Тернопільська брама», який провели в обласному центрі вперше.